Здравствуйте, я народный артист России Виктор Сухоруков. Это я говорю для тех, кто меня не знает. У меня уже 56 фильмов, и мне 57 лет. И сам я родом из России, города Орехово-Зуево Московской области. Зазвичай він милий, добрий, лагідний. Але якщо приплутати його ім'я чи звання, будуть грім і блискавка. Это даже не хамство, это жлобство, это невежество. Когда вы говорите, давайте нам интервью, мы его на всю страну покажем, но я только не знаю, какое отношение вообще вы здесь, что вы здесь делаете. Разве это не хамство? Милый мой, это не у меня хамство. Насправді ці слова були адресовані не нам, іншим журналістам. Ми знали, перед нами справжні гині. Ну, раз ви так считаєте, я не буду з вами спорити. Від народження він багато страждав, бо знав, природа, а може батьки, обділили його талантом і вродою. Представьте себе, маленький мальчик, з рідкими зубами, ушастий, з чубчиком, конопатий. Він з дитинства мріяв про славу, оплески, визнання. Повернувся до реальності, коли почув. Ви ніколи не будете актером, говорить учитель, педагог. Він піддурив долю, коли у 40 років став геть іншим. По-перше, голомозим. По-друге, на перший погляд, психічно неврівноваженим. От пиши, включив камеру, пиши! Як правило, він запевняє журналістів, що не глупий, не імпотент і не контужений. Или вот это своє інтимне він ретельно приховує і тільки нам розповів, чому вночі вигнав кохану. Вона совершила поступок, із-за которого я її і вигнав. Його ставлення до жінок змінюється щохвилини. Від усі баби до репи до протилежного усі жінки богині. Утім, нехай актор розповідає сам. Молодець, ви хорошо повернули стрілки. Я все зрозумів. Начнем. До цієї ролі він ішов усе своє життя. Коли культова стрічка 90-х «Брат» вийшла на екрани, Сухорукову вже було далеко за 40, навіть ближче до 50-ти. Яка ціль вашого візиту в США? Это конференция по новым компьютерным технологиям и защите компьютерных программ. Пізніше актор зізнається, до ролі Вітьки Татарина майже 7 років жив надією, що його помітять і кудись запросять. Добро пожаловать в США. Thank you very much. Не помічали. Вот уроди. І тоді він кардинально змінився. Це тепер ми залюбки сприймаємо Віктора Сухорукова саме таким. Бритоголовим, розкутим, смішним. Коли 20 років тому режисер стрічки Бекенбарди наполягав, щоб актора очі крижали під нуль, Віктор довго вагався, чи варто потворити себе ще більше. От я грав бритоголових, да? От побрив мені однажды мамин Юрій в фільмі Бекенбарди в фіналі фільму. Вона тоді не прижилась, це моя бритоголова голова. А-ля Маяковский. Но пройдет время, 5 лет, и я побреюсь для брата. Меня побреет Балабанов. И с этой головой я уже живу, извините, с 97-го года. А ты скажи своим, кто брата тронет, завалю. Іди. У кадрі старший брат Данила Бодрова виглядає цілком переконливо. Хоча в житті різниця у віці між акторами становить рівнісінько 20 років. Утім, на знімальному майданчику саме Сухоруков учився у Бодрова. Його в чемодані все забрав гад. Успіх у стрічки був небувалий. Невідомо як, але головні герої на зіркову хворобу не захворіли. Ну як то пережили, спокійно ходили, хоча, звісно, шли, я помню, втроем. Сережа Бодров, Витя Сухоруков и я. И пол Петербурга за нами. Кто тогда в Чикаго летит? Уже за 3 роки на екранах з'являється продовження. Критики одностайно заявляють, кілер невдаха Вітька Татарин значно ближчий до народу. До того ж, роль у Сухорукова більш цікава та об'ємна. Ви мені, гади, ще за Севастополь ответите. В Україні цю фразу сприйняли як неполіткоректну. Та поки політики сперечалися, пересічні українці зробили свій вибір. Ко мені підходили молоді ребята, дівчатки, мальчики із Закарпаття, тобто із Южної України. І фотографувались, брали автограф. А я же говорю, ну ви же, мол, дескать,
Мы вас там ругаем бандеровцами, туда все. Это, говорит, нас нисколько не обижает. То есть они и на Севастополь не обиделись. На эту фразу вы мне за Севастополь еще ответите. Не на бандеровца, а да еще и в гости пригласили. Вот оно было отношение тогда еще, в 2000 году. Рідкісний випадок, але у першій і в другій серіях, якщо прислухатися, Вітька Кілер розмовляє чужим голосом. Крута у твоя машина. Німецька? Ти, мужик, ти чого? Озвучував Вітьку Татарина пітерський актор Олексій Полуян. До речі, він теж засвітився у фільмі «Брат» в епізоді. Ось він грає роль мовчазного Кілера. Режисерові здалося, власний голос Віктора Івановича зависокий. Утім, Сухоруков усе ж відігрався під час зйомок цієї сцени. Русські не здаються! Єдинственною фразу, которую я придумал, которая выскочила во время съемки, и она была не заложена в сценарии, я остаюсь, я буду здесь жить. Я остаюсь, я буду здесь жить! Его герой залюбки лишився би у Чикаго, якби не потрапив у тюрму. Віктор Сухоруков від американської кар'єри категорично відмовився. Что мне оставаться в Чикаго? Когда меня в Голливуд приглашали, я отказался. Мог бы уехать, да еще бы, наверное, если бы мне очень хотелось, наверное, я бы землю грыз, чтобы понравиться, чтобы я приглянулся, чтобы на меня обратили внимание. Его зовнішні емоційність, яка на перший погляд межує з психічною неврівноваженістю, лише частина гри. Насправді Віктор Іванович – людина ощадлива і прагматична. В Москві була кар'єра, нові знайомства. В Москве было будущее, которое было мне понятно. А Голливуд – это туман. Тогда было в тот момент ничего не ясно. Я был перед великим выбором. Либо здесь, где все мне было понятно, либо там, где еще никто не знал, и я не знал, чем сердце успокоится. Я выбрал, наверное, более консервативный путь. Ты мой дадыр читал? Тоді ж Америка набрила акторові вже за місяць. Після тривалого безгрошів'я спершу він почувався як у раю. В центрі Чикаго великолепно проживали місяць, як один міг. Як можна не радуватися тому, що прекрасно? Поїздка великолепна. Чудная погода, на которую злился Балабанов, потому что он хотел дождливый, вихрастый, холодный мир показать американский. А весь месяц светило турецкое солнце, и была благодать. Жили мы в прекрасных апартаментах, ели, пили досыта. В Америці він не лишався сам ані хвилини. Зазвичай Сухорукова супроводжував Бодров-молодший. Ходити треба. От суки, раків не дали поїсти. Адже на чужій землі без знання англійської Сухоруков відчував себе або глухим, або контуженим у голову. Дайте мені бутилку і пред'явіть документи. Що тобі треба? Не розумію по-вашому ніхера. Ця сцена зі стрічки «Брат 2» нараз повторювалася в реальності. Саме тоді Сухоруков твердо вирішив вивчити цю чудернацьку мову. Чого ти мені париш? Учу. До сих пор. До сих пор. Уже много лет. Ти зважен процес? Конечно. І понимаю, що сьогодні знаю, завтра забуду. Практики нет. Но учу. Я уже и утром просыпаюсь, слушаю записи, и спать ложусь, слушаю диски. Мне это уже интересно. Я понимаю, что ничего в голове не удерживается. И разговаривать я боюсь. И менталитет у меня настолько русский, что я никак не привыкну к манере английской фразы. Багато їжі, питво, мрії. Можливо, колись у майбутньому таки потрапити до Голлівуда. Це не всі спогади актора про Сполучені Штати. Ну, хоче, але він усе ж згадує. Діло в тому, що загорелась настольна лампа, під якою працював з ноутбуком Сергій Бодров.